Привет! Я цей Давид, я хочу вам стендап про жити в лагері. От я його писав. Громче, громче. Добре. Хорошо. Так, значить, буде стендап на тему жизни в лагері. Давайте почнемо. Давайте. Перше, про що я хотів поговорити, що столовка, ну ви знаєте, вона нас кормила хорошо, а зараз не докармлюють. А тоді ще нам дівчатки давали підкормку. Я, звісно, худий по житті, але ви подивіться на Нікіту. Добре. Так, ще хочу вам сказати, що перед ужином ми грали, і такий сходить в однім, каже, а там печеньки роздають. І як побігли. Я думаю, такого ще ніхто не чув. Так грох, грох. Грох-грох. Да. Так, так. Двигаємося далі. Тайний друг, значить. Всі його хотіли, всі його ждали. І в перший же день полетіло багато подарків. І це круто, якщо не вспоминати той факт, що їх розносив я. Я йшов туди-сюди, туди-сюди, до стекляшки додому. І всі сошлись на тому, що не могли дати подарок Богдану. Поки Маша Флорова не взяла цей подарок і не знайшла Богдана. Похлопайте Машу, будь ласка. Маша, молодець. Да, Так, хорошо, давайте тепер, так? Представте собі пляж, чайок, один релакс, і тут ви чуєте фразу «Виходимо!» І ти розумієш, що ти в басейні. Басейн – це круто, но не подобається тільки холодний душ перед і після. Але коли ти живеш в Паші, який купається, ти поки сидиш, йдеш його, висихаєш, і тобі ще холодніше приймати душ. І ти, ну, тобі не круто, ну купатися було круто. Так. Давайте поговоримо про спорт. Спорт не в обичній житті, в городській, сільській. Так, спорт 16.00. Там, де можна, лягаємо, по-мужськи поговорити, поки Вадим не побачить, бо потім буде погано. Серйозно, не советуємо. Легально. Так. Взагалі, я там як манекен, бо всі бояться, а на мені показують. Не то, що мені подобається, мені не больно. Я привик, знаєте, ви могли там подумати, що там буде якась грустна історія. Ну ні, її не буде. Так, що я можу сказати ще? Не люблю репетиції. Я, звісно, не танцор, але Клєр вирішила, щоб я попробував. Дай поміжу. Так, після репетиції я був весь мокрий. Я вийшов на вулицю, щоб футболку вижати, і пішов дощ. Да, Ігор, от не треба було воду здивати, я її обратно набрав. То я. От і закону, я не можу так вийти. Так. Ну, також я хочу поблагодарити своїх спонсорів, в мене вони теж є. Благодарю дочь за те, що відмінив велику ігру і я дописав цей стендап. У мене все.